Що стосується американських Абрамс, то теж певна є певна надія, що вони прибудуть набагато раніше, аніж говорили від початку, що це в кінці року, там поки не дочекаються, коли нові танки ці будуть виготовлені. А у черзі там Південна Корея і Польща, да, на нові танки Абрамс. Але з'явилася інформація, що українські військові на Абрамсах вже навчаються. Тому я не виключаю, що в Сполучених Штатах вирішили змінити підхід і не дають Україні танки із запасів власних, а самі дочекаються, коли це все буде поповнено, ця передача, да, за рахунок нової вже партії.